На календарі четвер, 11 липня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Сесійні рішення розглянули важливі питання. Носіння військової форми, яка відповідальність? Літній табір для дітей, ментальна підтримка. Президент України Володимир Зеленський з робочим візитом перебуває у Сполучених Штатах Америки, де бере участь у заходах 75-го саміту НАТО. У межах візиту глава держави провів низку зустрічей із лідерами країн-учасниць саміту, за результатами яких маємо рішення щодо посилення обороноздатності нашої країни. Зокрема, Україна отримала дозвіл на використання потужних ракет «Storm Shadow» по військових об'єктах на території Росії. Під час зустрічі президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер обговорили практичну реалізацію цього рішення. США та інші країни-союзниці нададуть Україні ще 5 «Петріот». Також наша держава отримає десятки інших систем ППО. Під час зустрічі Володимира Зеленського з канцлером Німеччини Олафом Шольцом йшлося про те, як боротися з носіями російських керованих авіабомб та розвідувальними дронами. Люксембург продовжить надавати військову допомогу Україні. Про це йдеться у безпековій угоді, яку підписали наш президент і прем'єр-міністр Люксембургу Люк Фріден. Також глава держави зустрівся з новопризначеним прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схоофом. Обговорили важливість посилення української ППО до початку навчального року і опалювального сезону та інші оборонні потреби нашої країни, зокрема щодо оснащення додаткових бригад. Крім того, йшлося про підготовку українських пілотів. Президент провів зустріч із делегацією Сенату США на чолі з лідерами обох партій. Володимир Зеленський розповів про посилення ракетного терору Росії проти українських міст і об'єктів критичної інфраструктури. Та про те, що в лікарні помер хлопчик, який на момент удару окупантів по київському Охмадиту перебував у реанімації. Під час зустрічі обговорили ситуацію на полі бою та оборонну підтримку з боку США. Є важливі рішення для України, співпраця з НАТО буде систематизована в спеціально створених структурах. Усе це наблизить нашу перемогу та посилить сектор безпеки і оборони. Знаково, що наші партнери бачать Україну в НАТО, про що зазначено в відповідному документі за результатами 75-го саміту Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні. Продовжуємо випуск новин 11 липня наступним повідомленням. Керівництво краю у форматі онлайн-конференції провело зустріч з підприємцями. До обговорень долучилися представники органів місцевого самоврядування, керівництво міських та сільських рад і бізнесу. Головною темою стало питання бронювання працівників і забезпечення електроенергією. На нараді обговорили питання бронювання перевізників. Очільник краю Віктор Микита вкотре наголосив на важливості їх діяльності, адже вони забезпечують не лише регіон, а й країну важливим вантажем. Також працюватимуть над бронюванням тренерів, операторів котелень та водіїв шкільних автобусів. Обговорили і діяльність бізнесу. Під час наради голова ОВА наголосив, що наразі 322 підприємства визнані критичними в області. Також у пріоритеті залишається бізнес, що активно допомагає збройним формуванням та сприяє розвитку громади. Та вкотре зазначають, що бронюванню не підлягають ФОПи та їх наймані працівники не в залежності від виду діяльності. Планують розпочати бронювання через Дію. Підприємство буде вказувати повну інформацію про працівника, доступ до якої матимуть пенсійний фонд та ТЦК та СП. Така послуга буде доступна для підприємців вже за 2-3 тижні, розповідають у Закарпатській ОВА. Щодо забезпечення енергетики, обговорили і питання залучення інвестицій на території області щодо розміщення газогенераторів для вироблення електроенергії. На Закарпатті є 72 точки, де пересікаються лінії електропередач та газові труби середнього тиску, які створюють сприятливі умови для встановлення відповідних генераторів. Такі місця знаходяться на території підприємств державних установ, а також приватних дворогосподарств. Підприємство, що встановить газогенератор, матиме безперебійне електропостачання. Документи для встановлення, а саме договірну документацію та техогляд проводитиме профільний департамент Закарпатської обласної державної адміністрації. Від моменту звернення роботи розпочинатимуть через 3 тижні. Також у зустрічі взяв участь представник енергетичної компанії з Німеччини, яка готова залучити інвестиції для збільшення енергетичної незалежності Закарпаття. Віктор Микита вкотре наголосив, що обласна адміністрація завжди відкрита для діалогу з бізнесом, адже забезпечення стабільної економічної ситуації – одне з надважливих завдань. Я готов інвестувати до 100 мільйонів совместно з Європейським банком розвитку. У нас вже є обладнання зараз на 20 мегаватт, але ми тільки почали шукати недавно. Уверен, що ми ще більше знайдемо в цьому році.
З десяток нагальних для життєдіяльності громади питань зібрали депутатів Ужгородської міської ради на чергове засідання. З важливого – зміни до порядку встановлення ставок за оренду земельних ділянок, благоустрій міста, підтримка комунальних підприємств, бюджетні питання і традиційно дофінансування військових. Детальніше про сесійні рішення Ірина Ковальчук. З 3% до 5% мінімальна ставка орендної плати за земельні ділянки в Ужгороді змінилися. Відповідне рішення затвердили депутати на черговій сесії міської ради. Методика була змінена, базова вартість нормативної грошової оцінки в основному зменшилася на 20%. В зв'язку з тим було відповідно підготовлено розпорядження міського голови, була зроблена робоча група, яка опрацьовувала питання щодо розробки проєкту по новим ставкам орендної плати з метою, щоб з 1 січня 2025 року у нас не було втрат надходжень до бюджету. Раніше ставки орендної плати були на самі мінімальні по основним видам цільового призначення 3%. Закон передбачає від 3 до 12%. На даний час ми підняли мінімальну ставку в районі 5%. Деякі види цільового призначення підняли більш ті, які більш конкурентні, більш приносять прибуток орендарям. Про альтернативну генерацію енергії через складну ситуацію в енергосистемі України йшлося на засіданні. Мова про пільги та компенсації для закупівлі сонячних панелей, генераторів, інверторів тощо. Для цього внесли зміни у відповідні програми. Є державна програма. До речі, така дуже цікава, в першу чергу для приватних домогосподарств, де держава забезпечує отримання кредиту 480 тисяч гривень на 10 років безвідсотковий. Це дуже гарно для того, щоб приватні будинки змогли встановити собі сонячні батареї, інші прилади і протягом 10 років тільки відшкодувати саму вартість тіла кредиту. Також там є програма для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, це ОСББ. Або житлові кооперативи також до 5 мільйонів гривень можна отримати кредит на встановлення сонячних панелей, теплових насосів або іншого обладнання. Там також є 70% компенсація з бюджету, термін 5 років і вартість кредиту до 5 мільйонів. Богдан Андрієв каже, це гарна ініціатива уряду сприяти енергонезалежності населення та ОСББ. Також йшлося про компенсацію для бізнесу та комунальних закладів міста. Прийняли програму на сесії міської ради щодо компенсації до 50 тисяч гривень. Це можлива компенсація фізичним особам-підприємцям для придбання ними генераторів та іншого обладнання, яке виробляє електричну енергію. Тому ми будемо отримувати ці заявки, відповідно будемо компенсовувати. Медичні заклади нашого міста мають такі в кілька крат перевищують можливість в разі відключення електроенергії, щоб вони могли працювати цей період на альтернативних джерелах виробництва електроенергії. Це генератори. Ми зараз працюємо над тим, що, можливо, зможемо встановити таку установку, це називається когенерація. Це від згоряння газу виробляється електрична енергія. Можна також опалювати ці приміщення. Наші медичні – це міська лікарня на вулиці Грибоєдова, це пологовий будинок, це поліклініка і це обласна інфекційна лікарня. І ще можливість є там підключення до реабілітаційного центру, який там зараз проводиться робота. Медичні заклади мають потужні генератори. У випадку виключення світла вони забезпечать свої заклади на цей період електричною енергією. Окрема увага представникам великого бізнесу на шляху до енергонезалежності. Проводив також селектор, керівник обласної військової адміністрації з бізнесом, де також ми відповідно також запросили на великий бізнес, який присутній в нашому місті, для того, щоб вони розглянули можливість скористатися цією програмою державною щодо встановлення альтернативних джерел виробництва електроенергії. Ми також зараз над тим працюємо. Звичайно, питання різні є. Ми запросили і представника обленерго, і декілька представників компаній, які займаються саме поставкою і влаштуванням такого обладнання. Тому мусимо зараз над цим максимально попрацювати. Внесли зміни у низку програм життєдіяльності міста, зокрема економічного і соціального розвитку, благоустрою, підтримки комунальних підприємств, а також до бюджету. Крім того, 625 тисяч гривень на виплату одноразової матеріальної допомоги направили ще 9 членам родин ужгородців, загиблих захисників України, а також 3 представникам сімей військовополонених та безвісти зниклих. У нас є програма підтримки сімей, на жаль, які втратили своїх синів, батьків,
чоловіків. Це передбачається 200 тисяч гривень на кожну, на кожен такий випадок. Ну, сьогодні ми доповнили перелік, на жаль, є у нас загиблі воїни, ми цей перелік доповнили прізвищами, і ці сім'ї також отримують ці кошти. Це крім коштів, які гарантувала, компенсує держава. Відбулися й кадрові зміни. Кількох членів вивели з одних та ввели в інші постійні депутатські комісії. Достроково не припинили повноваження Андрія Риби. Рішення не набрало відповідної кількості голосів на етапі включення його до порядку денного. На засіданні також нагородили найкращих спортсменів та їхніх тренерів за вагомі досягнення з кікбоксингу. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. З 11 липня в Україні обмежать продаж сигарет та інших тютюнових виробів, а також не можна буде палити електронні сигарети у громадських місцях. Під заборону підпадає ціла низка виробів. Набувають чинності наступні зміни антитютюнового законодавства. Заборона продажу ароматизованих сигарет. Вводиться відповідальність щодо заборони куріння з використанням пристроїв для нагріву в усіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією з курінням звичайних цигарок. Також закон забороняє рекламувати та стимулювати продаж тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них. Збільшується площа медичних попереджень на упаковках цигарок – 65% пачки із реалістичними зображеннями хвороб, поява яких провокує куріння. Забороняється використовувати пристрої для нагрівання сигарет у всіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією з курінням звичайних сигарет. Порушення закону передбачає штраф у розмірі 20 тисяч гривень, а при повторному порушенні 50 тисяч гривень. Відповідно до вищезазначених змін, тютюнові вироби, електронні сигарети, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, а також пристрої для споживання тютюнових виробів без їх згорання, введені в обіг до набрання чинності відповідними положеннями цього закону, знаходяться в обігу до їх повної реалізації в межах терміну придатності для споживання, але не довше 12 місяців з дня набрання чинності цим законом. Закарпаття серед лідерів України щодо реєстрації нових компаній з іноземними інвестиціями. У період з 2022 до 2024 років на території регіону зареєструвалися 207 таких компаній, повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Це другий показник серед областей на Заході та сьомий загалом Україні. Іноземні інвестори дуже прискіпливо ставляться до інвестиційного середовища. Тож такі показники свідчать про довіру до економічного сектору Закарпаття та всіх інституцій, які забезпечують роботу компаній в умовах воєнного стану. Усе це – податки, робочі місця і надходження, які спрямовуються на підтримку сектору оборони і безпеки, а також життєдіяльності краю. 211 підприємств Закарпаття отримали часткову компенсацію за придбані альтернативні джерела енергозабезпечення в межах обласної програми Energy Help. У ОВА наголошують, що ця важлива ініціатива допомагає бізнесу адаптуватися до викликів, стати більш енергонезалежними, продовжувати роботу у звичайному темпі. За його словами, від початку 2023 року підприємцям уже відшкодовано чи буде відшкодовано 26,3 мільйони гривень за встановлення 300 одиниць обладнання. До цього переліку входять 186 генераторів, 61 акумуляторна батарея, 22 зарядні станції, 19 сонячних електростанцій і 12 інверторів. Програма Energy Help і надалі діє, тому всі зацікавлені представники бізнесу можуть подавати заявки на порталі «Допомога Закарпаття». За носіння військової форми зі знаками розрізнення ЗСУ цивільним українцям загрожуватиме штраф. Відповідна стаття в Кодексі України про адміністративні правопорушення з'явилася ще у 2019 році і під час воєнного стану продовжила діяти. Детальніше про те, хто та за яких умов може притягнути громадян до відповідальності, дивіться вже в наступному сюжеті. Протягом декількох останніх років одяг із фірмовим пікселем Збройних сил України з псевдошевронами чи нашивками з групою крові дедалі частіше можна побачити на цивільних. Хоча, за словами юристів, носіння військової форми цивільними зі знаками розрізнення військовослужбовців ЗСУ на законодавчому рівні заборонене ще з 2019 року. Щодо притягнення до відповідальності за носіння військової форми, це передбачено статтею 186 прим. 8 Кодексу України про адмінправопорушення. Але
там є обов'язкове формулювання даного адмінправопорушення. Якщо можна, я його зацитую. Носіння військової форми одягу із знаками розпізнання військовослужбовця Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, особами, які не мають на це право. Відповідно до даного формулювання даної статті, притягають до адмінвідповідальності тих осіб, які носять військову форму обов'язково із розпізнавальними знаками, тобто шавронами. Штраф за носіння цивільними військової форми з розпізнавальними знаками наразі становить від 2550 гривень з обов'язковою конфіскацією форми, зазначає пані Наталя. В першу чергу частиною першою передбачено може бути попередження або накладення штрафу від 2550 гривень. Якщо ці дії, які мною було зацитовано саме норму статті, були вчинені протягом року повторно, тоді передбачено відповідальність від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 3200 і вище. Це за повторний злочин, якщо він вчинений на протязі року. Оштрафувати громадян можуть працівники поліції та муніципальної поліції. Притягнути відповідальності за даною статтею можуть працівники поліції, працівники муніципальної поліції, а також звернутися про складання даного протоколу працівники ТЦК та СБ. Та є ті, хто має право носити військову форму у період воєнного стану. Це зазначено у законі, каже адвокат. У військовий час військову форму мають право носити президент України, міністр оборони України, військове командування, військовослужбовці ЗСУ та інших формувань, а також військовозобов'язані під час проходження зборів, також курсанти та ліцеїсти, а також громадяни, які звільнені з військової служби, але їм надано право на проходження військової служби. До військовослужбовців ЗСУ відносяться також і ті військовослужбовці, які і перебувають у відпустці. Наразі у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, де пропонується в Законі України про правовий режим воєнного стану встановити заборону носіння військової форми. Вказано, що під час дії правового режиму воєнного стану цивільним громадянам забороняється носіння військової форми чи будь-якої іншої форми або одягу, які нагадують військову та можуть вводити в оману. За перші 6 місяців 2024 року Закарпатська митниця направила 638 запитів отримувачам гуманітарної місії, аби ті надали інформацію, чи очікують конкретний вантаж або підтвердили, чи спростували його отримання. Відтак вже виявлено та задокументовано 27 спроб увезення на митну територію України вантажів у якості гуманітарної допомоги на підставі підроблених документів, що містять неправдиві відомості щодо їх отримувачів – фізичні, юридичні особи та військові формування. За результатами яких складено адміністративні протоколи про порушення митних правил за частиною першої статті 483 Митного кодексу України. Вартість предметів правопорушення, у яких складає 4,7 мільйонів гривень. Серед предметів правопорушень – медичні препарати, автомобілі та інше. До правоохоронних органів направлено 44 повідомлення про протиправні діяння, що містять ознаки злочинів, передбачених статтями 201 та 358 Кримінального кодексу України. Двом жителям Сваляви повідомили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон. Керівники компанії з перевезень за 600 доларів оформляли військовозобов'язаних чоловіків водіями, і ті могли виїхати в ЄС через систему «Шлях». Так як внесення в систему «Шлях» давало можливість неодноразово перетинати кордон, то регулярність такого платежу узгоджували додатково. Крім того, водії повинні були відшкодувати витрати, пов'язані з їх офіційним працевлаштуванням. Суми нібито виплачених заробітних плат і оплачених підприємцями податків, інформують правоохоронці і додають, що цією схемою для виїзду з України скористалося щонайменше 7 осіб. Наразі до суду подали клопотання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. За незаконне переправлення осіб через державний кордон, вчинене організованою групою або з корисливих мотивів, керівникам компанії загрожує від 7 до 9 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Рятувальники витягнули тіло 72-річного закарпатця сільського Потічка. Увечері 10 липня у Потічку в селі Приборжавське Хуського району виявили тіло чоловіка. Загиблим виявився 72-річний місцевий мешканець. У поліції кажуть, що він помер природньою смертю. Як розповіли в головному управлінні ДСНС України в Закарпатській області, 11 липня про виявлення тіла чоловіка у водоймі на Монастирській вулиці у селі Приборжавське Довжанської громади. Рятувальникам повідомили напередодні близько 22-ї години. Для вилучення тіла людини залучалось чергове відділення Державного пожежно-рятувального поста село Довге, інформують у ДСНС. Речниця поліції Закарпатської області Ганна Дан зазначила, що загиблим є місцевий мешканець 1952 року народження. Правоохоронці відкрили справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з поміткою «Природна смерть». При храмі Кирила і Мефодія організували табір для діток. Хлопці та дівчата віком від 6 до 14 років мають можливість активно відпочивати та духовно розвиватися. Також малечу навчали цінностям на прикладі біблійних історій. Більше про літній відпочинок дивіться далі. Вже вчетверте на території собору святих рівноапостольних Кирила і Мефодія проходить п'ятиденний табір для дітей «Кім-2024». З понеділка по п'ятницю, 4 дні ми є тут на території нашої парафії, як бачите. Перша половина дня табору – це фактично направлена на такі науки, майстер-класи сьогодні, духовне збагачення, майстер-класи, а друга половина дня у нас більше на розваги. Мені допомагає дуже таки велику поміч, маю не лише вдома, але й тут моя дружина, пані Марія, і маю помічників наших волонтерів, серед яких є більшість, це є наша молодь парафіяльна, які колись починали так само тут, як діти гралися, а тепер вони вже нам допомагають, і плюс маємо наших семінаристів, яких просимо, і вони допомагають нам в організації табору. Кожен день у таборі для діток розпочинається з релігійних уроків на основі Євангелія. Цьогоріч темою обрали людські відносини. Вожаті у доступній формі розповідають хлопцям та дівчатам про основні Божі доктрини на прикладі біблійних історій. Кожен день у нас має свою тему. Ми говорили про довіру. На прикладі старозавітнього персонажу Ноя, як вміти довіряти Богові, довіряти іншим людям, вміти трохи бачити далі. Говорили про важливість прощення, на прикладі двох братів Ісава і Якова, і їхні відносини, що дійти до того прощення. Вчора мали сміливість, приклад Давида і Голіафа, якого всі знають, а сьогодні говоримо про жертовність. Тобто говоримо ці цінності, які дуже важливі. Довіра, прощення, сміливість, і сьогодні говоримо про жертовність. П'ятий день табору завжди у нас виїзний. Цього року у таборі відпочивають близько 150 дітей віком від 6 до 14 років. Стати учасником могли дівчата та хлопці в незалежності до конфесійних приналежностей. Головне – виявити бажання, добре, а головне – з користю провести час. Найперше зранку ми маємо таке дозвілля, що організовуємо дітей. Зазвичай час до обіду ми організовуємо з нашими помічниками і волонтерами, котрі є тут в таборі. Ми навчаємо дітей певної науки, певної якогось Євангелія. То наш табір був організований завдяки певним чистотам. І, наприклад, сьогодні була чеснота про жертовність. Учасники зізнаються, кожен день у таборі наповнений емоціями. Кажуть, тут не лише весело, але й надзвичайно пізнавально. Я провожу своє дозвілля в таборі весело. Ми кожен день дізнаємося щось нове, цікаве, багато спілкування, багато цікавих ігор, веселих, спортивних. Кожен день у нас є літургія Божа, на якій ми молимося за наших воїнів. Ну і за всіх здоров'я. Буває ігри, і які треба прикласти чуть сили, і спортивні, як я вже казав. Кожен день ми там з хлопцями граємо у футбол. Я тут веселюся, мені тут дуже подобається, тому що кожен день всякі конкурси, великі ігри. Мені більш полюбилося конкурс, котрий був позавчора, мокрий день. Ми всі поливалися. І було дуже файно, тому що на вулиці жара, і це якраз був файний момент, щоб охолодитися. Ми кожен день дізнаємося щось нове. Наприклад, у нас сьогодні була катехізація, де розповідали про вдову та богачів, що раніше, коли люди здавали гроші на церкву,
а вдова здала, наприклад, 15 гривень або гач 1000, але все одно вважалося, що вдова дала більше, тому що вдова працювала на роботі там, де вона, на поганій роботі там, де вона дуже мало заробляла, а для багача 1000 гривень то дуже мало. Ну. Тут багато друзів, тут дуже добрі вважаті. Я чув від друзів дуже хороші відгуки від цього лагеря. Я хотів піти в цей лагер і мені дуже він подобається. Відпочивають у таборі КІМ-2024 і діти, чиї батьки захищають Україну на фронті. Мій тато прикордонник, він нещодавно приїхав з війни. В цьому лагері мені подобається. Це тут дуже круто і весело, багато всяких смішних конкурсів, дуже багато друзів. Зараз тут велику гру. Прошу команду збирати. Так, я вперше. Діти військовослужбовці також були адаптовані в церковне середовище, в середовище якогось духовного життя, не тільки життя людей, але і життя, зокрема, духовного. І тому ми дуже вдячні цій парафії, парафії Кирила Методія, оцю Василю Підгірському за те, що він пішов нам на зустріч і взяв наших дітей до того табору, щоб діти могли побачити, як живе християнська там молодь, і як відпочиває, як проводить свій час. І так мені здається, що вони задоволені. Впродовж 5 днів хлопці та дівчата навчалися, брали участь у різних квестах, долали смуги перешкод, танцювали та добре проводили час. За традицією, в останній день табору малеча разом зі своїми вожатами підкорять гору, що стане добрим та активним завершенням їхньої літньої подорожі у Кім. Бійці об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Людь» проходять реабілітацію на Закарпатті за допомогою методу каністерапії. Спецпризначенці брали участь у бойових діях, стояли на захисті нашої країни. І після лікування планують знову повернутись до побратимів на поле бою. Окрім фізичної реабілітації, значну увагу лікарі приділяють емоційному відновленню наших захисників. Для цього днями правоохоронці навідалися до кінологічного центру поліції Закарпаття, де тренують службових собак. Саме така практика, каністерапія, вважається ефективним методом психологічної та фізіореабілітаційної допомоги громадянам, які цього потребують. Адже завдяки спеціально навченим собакам бійці можуть легше впоратися із посттравматичним синдромом. Співробітники кінологічного центру Закарпатської поліції вже мають досвід підготовки чотирилапих помічників для каністерапії і зараз тривають заходи для активного розвитку цього проєкту. Винахідник із Закарпаття Валентин Фречка, який розробив технологію виробництва паперу з опалого листя, здобув друге місце Європейської премії молодих винахідників. 23-річний український винахідник Валентин Фречка посів друге місце у номінації «Премія молодих винахідників» за розробку методу перетворення опалого листя на екологічно чистий папір, що значно зменшує потребу в вирубці дерев під час виробництва паперу. Закарпатець також отримав приз у розмірі 10 тисяч євро, про це повідомили на сайті Європейської винахідницької премії. За допомогою Relief Paper, стартапу, заснованого на шкільному науковому проєкті, Валентин Фречка удосконалює процес, який використовує целюльозу з опалого листя для виробництва. Листя, отримані з міських парків, скверів, зелених зон та інших міських територій, фактично спалюють або компостують, що створює витрати для міста, а якщо їх не зібрати чи спалити, викидають вуглекислий газ. Технологія є високоефективною, виробляючи 1 тонну целюльози з 2 і 3 тонн опалого листя, що дорівнює 17 деревам традиційними методами, йдеться у повідомленні. Фестиваль у межах проєкту Української асоціації футболу та обласних асоціацій футболу «Відкриті уроки футболу» завітав на стадіон села Кострино Великоберезнянського району на Закарпатті. На арені зібралися понад 90 дітей віком від 9 до 13 років із сіл Кострино, Сіль, Ставне та Вишка. На урочистому відкритті присутніх привітали голова Костринської територіальної громади Василь Черевка та голова Закарпатської асоціації футболу Іван Дуран. Заняття розпочалися з розминки. У 4 спортивних локаціях із дітьми працювали тренери – Валерій Шкура, Вікторія Рапа, Сергій Мотринець та Марина Чаварга. У 5-му секторі з дівчатами та хлопцями займалася психологиня. Цікавим для дітей став 6-й сектор – безпековий компонент. Його очолював Владислав Комен, якому допомагали інспектор сектору ювенальної превенції, капітан поліції Діана Гайданка, поліцейський офіцер громади Великоберезнянської територіальної громади, капітан поліції Олександр Пасіка та представники МНС. –
Тут дітей знайомили з питаннями безпеки. У кожній локації тренерам допомагали молоді волонтери-старшокласники місцевих шкіл. На завершення кожен учасник отримав подарунки від благодійної організації «Благодійний фонд підтримки спортсменів та футболістів Академія футболу Карпатія» та громадської організації «Західна єдність». Також усі діти отримали на згадку футболки і дипломи учасників проєкту, а школи, які брали участь, – спортивний інвентар для подальших занять спортом. На ринках, вуличних павільйонах та в супермаркетах кипить торгівля найбільш очікуваними літніми смаколиками – кавунами. Погодні умови цьогоріч сприяли швидкому дозріванню фруктів та ягід. Слідом за полуницею, черешнею та малиною рекорд раннього старту сезону в Україні побили й кавуни. Розпочався сезон смугастих і в Ужгороді. Яка ціна на цьогорічні перші баштанні та як вибрати солодкий і соковитий кавун, дізнавалась на центральному ринку обласного центру Ірина Ковальчук. Сезон кавунів стартував. Смугаста ягода – своєрідний символ літа. А ще не тільки смачна, а й дуже корисна. Адже тамує спрагу у спекотні дні та містить багато вітамінів. Перші цьогорічні кавуни заполонили полиці магазинів. Торгують вже й на вулиці. А от на ринках ще й куштувати дають. Солодкий, смачний, соковитий. Супер. 35 гривень за кілограм – найдешевша ціна кавуна на центральному ринку Ужгорода. Серед них і наші – закарпатські. Нічим не відрізняється, як ті, що десь здалеку привезені. У мене тут є, в мене я навіть пізнаю. Оце от світленький такий – це наш закарпатський. Я навіть пізнаю. Ці більш темненькі такі, продовгуваті, але дуже хороші. Люблю великі, вони тоді дуже добре зрілі і такі. Дивлюся дійсно на зовнішній вигляд. Я так, як я беру, як я вибираю, так я... І вам говорю, і воно й видно. Я вже декілька днів торгую і прекрасно. І люди одні й ті ж приходять, беруть, що вже знають, що дуже добре. Продавчиня Наталія ділиться лайфхаками, як вибрати солодкий та спілий кавун. Кавун має бути зрілий, то видно по самій шкірці. Шкірочка має бути гладенька, він має бути світлий, без ніяких царапин, без ніяких таких, він має бути хороший зовні. І то чувствується, він дзвенить добре. От такий має бути зрілий, отак дзвенить він. Продавці кажуть, цьогоріч українські кавуни гарно вродили, тож прогнозують, що ціна буде падати. А от привозні – трохи дорожчі. 50 гривень кілограмчик. А звідки завозити, які? Це тепер у мене заграничні. А звідки? Прошу Греції. Наші ще слабенькі. Непоганий, але ще не такий сладкий. Чуть-чуть. Частинками беруть. А як вже піде наші масово хороші, то чого не будеш? Дуже класний буде. Тут отакий. Я беру найбільший, то саме варіант без варіанта хороший. Тобто, якщо він великий, то він точно? Точно хороший. А ще які поради можливо? Середнім може попастись добрий, може не побачити. А більше то, що всі міфи, там дівчинка, мальчик, то я не вірю. Тож, обираючи смугастики, варто звертати увагу на дзвінки, звук при постукуванні. Великі розміри, якщо за великий, можна взяти половинку чи четвертинку. А також колір. Хороший кавун повинен бути насиченого зеленого кольору з жовтою плямою. Це свідчить про те, що він дозрів на полі. Або ж звернутися до продавців-професіоналів. Справжній бум варто очікувати на початку серпня, адже цьогоріч погодні умови сприяють ранньому дозріванню фруктів та ягід. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!